Шановні здобувачі, кафедра суспільних наук пропонує вам вивчення вибіркової дисципліни «Імідж лікаря». Цей курс допоможе ознайомитися з феноменом іміджу, розібратись у його сутності, осягнути методи конструювання власного іміджу як майбутніх лікарів. Пізнай самого себе, так говорили античні мудреці. Ви вже обрали свій професійний шлях. Тепер справа – стати висококваліфікованими спеціалістами – які вміють вдало презентувати себе під час кар'єрного зростання та лікарської діяльності. Імідж особистості – властивість невроджена, а набута, створена нею у процесі життя і унікальних соціальних взаємодій. Отримані знання під час вивчення дисципліни імідж лікаря допоможуть вам налагодити позитивну комунікацію, вдало представити свої зовнішні характеристики, досягнути багатогранності своєї особистості. До зустрічі на кафедрі суспільних наук!